Я то планував взагалі постояти просто на старті, типу, і фініш їх зустрічати, але якось так понеслось, кажу, давайте я теж буду приймати участь. Yes. Чоловік Келлі Престон віз мене всю дорогу, я йому трошки допомагав, крутив трошки сам, але ну, дуже класно. Військовослужбовець 65-ї бригади Збройних сил України Роман Денисюк отримав важке поранення на Запоріжжі. У квітні цього року прибув до Колорадо на протезування нижніх кінцівок. За місяць взяв участь у своєму першому забігу на 5 кілометрів, хоча й на візку з допомогою волонтерів з організації Limbs for Liberty. Бігти було значно цікавіше, коли я біг і штовхав його візок, а він крутив колеса руками. Це було чудово, у нас виник зв'язок, поки ми так разом долали дистанцію. Чудово, що він взяв участь у перегонах, а не стояв осторонь. Саме волонтери фонду Limbs for Liberty організували поїздку Романа до Колорадо на протезування. Місцеві спеціалісти поставили йому протези безкоштовно. В американських лікарнях ми різні зустрічалися, ну, різних лікарів, і ну, всі вони цікаві, дуже зацікавлені допомогти українцям. Все, що вони робили, вони стараються зробити безкоштовно все, що в їх силах. Тут ми без догляду, без якби, нагляду ніколи не залишалися. У нас завжди є волонтери на всі активності або до лікарів. Ми їздимо завжди ну, з волонтерами, нашими українськими перекладачами. Разом з Романом до Колорадо прибув Ігор Войний. Чоловік вступив у лави ЗСУ з першого дня повномасштабного російського вторгнення. Втратив ногу у бою у Дніпропетровській області. Ігор теж за допомогою волонтерів подолав на інвалідному візку 5 кілометрів. Нас це дуже вразило. Кількість людей, які нас підтримують, які вболівають за Україну. Ми дуже вражені і вдячні американцям за таку підтримку і увагу до нашої країни. Бігти нам ще було рано, тому нас підтримали хлопці із Америки, вони нас всю дистанцію провезли на візочках на наших. 5 кілометрів з Ігорем пробіг Андрій Матящук, який заради цієї події прилетів з Києва. Ми зробили забіг 5 кілометрів разом з нашими ветеранами, привернули увагу до українського питання, до війни в Україні. Ну і завдяки цій взаємодії всіх спільнот українців Колорадо, волонтерів, які приїхали з України, ми отримали нагороду «Найкращий charity tent» на цьому заході. Ми були шоковані кількістю та якістю підтримки нашого забігу. Нас дуже тепло зустріли оваціями на фініші. І це та підтримка, яку заслуговує кожен військовий, кожні ветерани. Ми маємо бути їм вдячні за ту можливість жити в Україні зараз. І ми віримо в нашу перемогу. Щорічний денверський марафон «Колфакс», у рамках якого організовують забіги на різні дистанції, зібрав понад 30 тисяч бігунів з усіх куточків Америки. У команді від Limbs for Liberty бігла Ольга Купрайдер, яка переїхала до Денвера 22 роки тому з міста Кременчуг. Прийшла підтримати наших хлопців. Приємно мене вразило те, що коли ми бігли з українськими прапорцями, з символікою на футболках та шляпах, чи у хлопців були українські прапори, дуже багато людей чи підходили, чи підбігали до нас і казали, ми підтримуємо Україну. Завдяки цьому заходу до Limbs for Liberty приєдналося чимало нових волонтерів та однодумців. У найближчих планах фонду привезти ще групу військових на протезування, розповідає Келлі Роріх, співзасновниця організації. У мене немає українського коріння, і я туди вперше приїхала саме під час війни і дуже полюбила українців. Це така чудова країна і такі чудові люди. Як американка, я бачу свою роль у роботі з американцями. На мій погляд, для американців дуже важливо розуміти, що відбувається в Україні. Мета Limbs for Liberty – допомагати українцям отримувати протези у Колорадо. Ми дуже маленькі.
маленька організація, нас лише троє, але нас сильно підтримують, тож ми будемо допомагати, доки маємо таку можливість. На сьогодні невелика група волонтерів, об'єднаних в Limbs for Liberty, організувала поїздку до Колорадо та безкоштовне протезування для трьох поранених українських ветеранів. Планують привезти ще групу воїнів, яким потрібні штучні кінцівки. А поки допомагають Ігорю та Роману пройти повну фізичну та моральну реабілітацію з місцевими спеціалістами. Чоловіки чекають повернення до своїх сімей та побратимів вже на своїх ногах. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо. Thank you.